Пішов добровольцем на фронт після загибелі батька. В травні 2014 року біля Слов'янська бойовики збили український гелікоптер Мі-8. Тоді загинули 12 українських військовослужбовців. Серед них генерал-майор Сергій Кульчицький та майор Віталій Курилович. Старший син Куриловича Дмитро вирішив піти у військо. Його історію дивіться далі. Це було ще в 2014 році, коли загинув мій батько. Це було 29 травня 2014 року. Він загинув на першому гелікоптері з генерал-майором Кульчицьким. Він був начальником бойової групи та спеціальної підготовки з особливо важливих державних об'єктів України. Віталій Курилович, батько Дмитра, летів у гелікоптері з генералом Кульчицьким. Поблизу Слов'янська їх підбили окупанти. Тоді загинуло 12 людей, 6 нацгвардійців та 6 представників спецпідрозділу «Беркут». Дмитро каже, втрата батька спонукала піти до війська. На той момент це була більше помста. Це було, якось... Не по собі. Хотілося щось повернути, хотілося відмстити за батька. Маючи статус член сім'ї загиблого військового, Дмитро міг не йти на фронт. Про те, що став військовим, чоловік не говорив рідним півроку. В Головайському котлі 5 серпня я отримав поранення кульове в легені. Пробув в комі 29 днів і вже, коли вийшов з коми, тоді вже сказав мені. Дмитро каже, все ж знайшов тих, хто збив вертоліт. Я прийшов на війну, щоб помститися. Я помстився. А суть життя далі. Я кинув все, у мене все з нуля. Тільки з нуля я військовий. Ну і, в принципі, саме побратими в той момент, яких вже немає, мене поставили на ноги і дали мені життя, це сенс боротися за Україну. Дмитро розповідає, від 14-го року був період повернення до цивільного життя, але ненадовго. 24 лютого 22-го року Дмитро Курилович знову повернувся у військо, у батальйон генерала Кульчицького. Каже, спершу виганяли ворога з Київщини, потім відправилися на Донбас та Харківщину. Дмитро був у штурмових підрозділах, неодноразово отримував поранення, контузії. Нині Дмитро – водій санітару 1-й президентській бригаді НГУ імені Петра Дорошенка «Буревій». Я піду на вітер. Ви там підхватите, головне. Зараз робота заключається в тому, щоб виїхати, грубо кажучи, на нуль, там десь метрів 300-500, забрати пораненого, завести його на стаб-пункт, якщо це жовтий або червоний, більш-менш стабілізувати людину. Військовий каже, до втрат на війні звикнути неможливо, але мусиш тримати себе у тонусі. Це боляче, це неприємно, але, на жаль, це війна і тут потрібно бути холоднокровним. Намагаєшся просто себе тримати в тонусі, бо ти не маєш права показувати, що ти слабкий. На запитання, що мотивує, Дмитро відповідає. Це моя родина. Ні я, ні моя дружина не будемо жити за кордоном. Ми цього не хочемо. Ми своє життя плануємо жити в Україні. У нас народиться донечка і ми хочемо, щоб вона жила в вільній країні. Я тебе теж люблю, Саныч. Дружина Дмитра, Любов, каже, вибір свого чоловіка поважає, але мріє про те, щоб він був удома. Це, можливо, там дуже егоїстично, але кожна дружина хоче, щоб її чоловік був вдома. Це нормально, ти не можеш нічого з цим зробити. Ти приймаєш це рішення, намагаєшся зрозуміти його. Я, звичайно, розумію важливість цього. Але і дружині мені, звичайно, хочеться, щоб він був вдома. Майже за 2 місяці після нашої зйомки у Дмитра та Люби народилася донечка Ліна. Мені здається, що мені взагалі байдуже на все, що було. І все. Моє маленьке чудо. Краще будь-якої терапії, мабуть, під час ПТСР. Дмитро планує повертатися на службу. Любов каже, відпускати чоловіка тепер, коли народилася донечка, буде ще складніше. Для цього ми ще воюємо, щоб наші діти були в мирі. Дар'я Кінша, Тарас Ібрагімов та Оксана Сенів. Суспільне новини.